Таки розвели. 9 листопада на лінії розмежування процес розведення військ почався. Українські армійці залишили позиції поблизу Богданівки та Петрівського Донецької області. За повідомленнями Міністерства оборони, розведення повинно було стартувати напередодні. Однак не відбулося через невиконання домовленостей окупантами. З 12 години сьогодні, відповідності до формату, ми готові були до розведення сил і засобів на ділянці номер 3, як ми її називаємо. В той же час, я так розумію, що в зв'язку з неготовністю російської сторони зазначений захід сьогодні не відбудеться. Домовленості будуть виконуватись тільки тоді, коли вони будуть, знову ж таки, супроводжуватись певними діями світової спільноти. Дуже складно один на один спілкуватися з російською стороною, я це знаю по Мінську. І якщо вони відчувають силу, навіть десь слабинку, вони зразу починають вести більш активну таку, не в плані наступу, а наступальну позицію. 11 листопада завершилася практична фаза розведення військ на лінії розмежування. Тож нині на залишених бійцями позиціях працюють піротехніки. Вони мусять вилучити та знешкодити вибухонебезпечні предмети. Тим часом окупанти продовжують гатити не лише по позиціях українських військових, але й по будинках мирних мешканців. А на ділянках розведення продовжується процес. У районі населеного пункту Кам'янка Донецької області ворог вів вогонь і по цивільній інфраструктурі. Внаслідок таких цинічних дій збройних формувань Російської Федерації виникла пожежа у дачному містечку Акація. Вщент знищено двоповерховий будинок. Жертв немає. На ділянці розведення номер 1 Станиця Луганська завершено монтажні роботи щодо встановлення перил на прольоті мосту. Окрім того, відбувалось укладання асфальту на майданчику в районі 9-ї опори мосту. На ділянці номер 2 у районі населеного пункту Золоте 4 Луганської області тривають заходи з синхронного демонтажу фортифікаційних споруд та інших об'єктів військового призначення. Проведено облаштування під'їзної дороги до фортифікацій. Здійснювався розбір одного бліндажа та трьох допоміжних споруд. 14 листопада російські окупанти, як і до того, не припиняли порушувати перемир'я. Внаслідок обстрілів на Східному фронті загинув один український боєць. Ще одна резонансна новина цього тижня. У Польщі був затриманий український доброволець, співробітник секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Ігор Мазур. Затримали чоловіка через російський розшук у базі Інтерполу. У Росії Мазура звинувачують у тому, що він начебто з 94-го по 2000-й рік брав участь у бойових діях на території Чечні. Однак завдяки втручанню українських дипломатів атовця спочатку відпустили на поруки нашого консула, а вже 13 листопада чоловік повернувся додому. Не вщухають обстріли на фронті російсько-української війни. Раз по раз інформують про чергове порушення режиму тиші окупантами. Так, цього тижня поранення зазнав командир 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Євген Коростельов. У важкому стані офіцера та ще одного військового доправили до шпиталю у Харкові. Армійці підірвалися на міні під час обходу позицій. Комбриг отримав важкі поранення обох ніг. Нагадаємо, Євген Коростельов був призначений командиром 128-ї бригади у вересні 2019 року. До цього обіймав посаду начальника артилерії 25-ї десантної бригади.
І на завершення програми трохи про армійські будні. Українські десантники навчили німецьку вівчарку відповідати на вітання «Слава Україні». На відео, яке виклала у Фейсбук співачка Марина Тимофійчук, присутній генерал-майор, заступник командувача десантно-штурмових військ Андрій Ковальчук. Датоване воно ще 2017 роком. Саме так ми завершимо цей випуск програми «На варті». Зустрінемося наступного тижня. Сидіть. Можна укусити. Грей. Лежать. Лежать. Сидіть. Слава Україні! Слава Україні!